Якою має бути людина, аби керувати усією областю? Коли вона прокидається, що вдягає? І взагалі, хто і як її обирає? Цікаво, а я б підійшла для цього? А що взагалі робить очільник Львівської ОДА увесь день? Терміново треба з'ясувати. Отже, що мені відомо? Чинний голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Санютка. Він працює на посаді з грудня 2014 року. І, до речі, це вже є рекордом для Львівської області. А тепер увага! Робочий день очільника області розпочинається зазвичай о 7 ранку. Як можна так рано прокидатися? До речі, в народі існує жарт. Якщо Санютка запросив вас на зустріч о 7:45, не варто дуже радіти, адже це вже третя зустріч від початку дня. Цікаво, а яка за рахунком наша з ним зустріч? Робочий день голови ОДА формується наперед. І зазвичай вільної хвилини нема. Для нас, сподіваюсь, знайдеться. Впродовж дня голова може відвідати кілька заходів, а також узгоджувати питання на розширених нарадах. Пишіть, як виглядає ваш робочий день і коли насправді ви прокидаєтесь? Робочий день, як правило, починається вранці. Я стараюся о 7 бути вже на роботі, тому що є багато речей, які ти мусиш вирішити зранку. І так не кожен день бувають і вихідні. А за що ви любите вашу роботу? Я люблю свою роботу за те, що вона дає мені можливість допомагати багатьом людям. Тому що владні повноваження, вони дають змогу вирішувати дуже багато людських проблем набагато швидше, ніж будь-де інше. І ця можливість допомагати людям, вона насправді є найбільшим привабливою у моїй роботі. А що є найважчим у вашій роботі? Напевне, найважчим є в роботі, що завжди не вистачає часу. Можливо, це із-за того, що ти хочеш спланувати і зробити набагато більше, аніж є змога, а можливо, це із-за інших причин. Олег Синютка мені розповів. Його життєве кредо, якщо хочеш отримати результат за короткий період часу, то насправді, перш за все, треба згуртувати людей. А ще до кожної справи потрібно відноситись так, ніби це справа твого життя. Чи є у вас час на відпочинок? І як саме ви його проводите? Звичайно, часу на відпочинок, як і кожній людині, хотілося б мати набагато більше. Але я дорожу кожною хвилинкою відпочинку, тому що ця хвилинка дає мені можливість побувати в колі сім'ї, виховувати двох моїх чудових діток, Іринку і Андрійка, ну і, звичайно, приділяти увагу рідним, близьким, знайомим, що, направду, є дуже і дуже важливо. Що найбільше ви мрієте змінити на Львівщині? Я не думаю, що цього сьогодні немає на Львівщині, але це справа, це річ, якою я найбільше дорожу. Це єдність наших людей. Бо всі речі, які відбувались погані, вони йшли від розбрату. Вони йшли від того, що люди не розуміли один одного, і кожен був сам за себе. І найголовніше, що нам вдасться, що нам обов'язково прийде до нас, це єдність всіх людей. І в такій єдності ми насправді вибудуємо собі таке життя, якого ми вартуємо. Дякую за інтерв'ю і приємно було познайомитись. Дякую тобі, успіхів і завжди чекаю гості. Дякую, до побачення. Ось така тепла та приємна зустріч. Чесно кажучи, мене вона дуже надихнула. Сподіваюсь, і ви почерпнули для себе щось цікаве та корисне. А з вами була я, Ненсі Бей. До нових зустрічей!